Відреставровані ікони виставили у храмі перед престолом. Ці дві, які датовані 1894 роком, були у найгіршому стані, коли їх знайшли, розповідає настоятель храму Іван Зозуля. Ось які вони були до реставрації. Відновлювали їх майстри близько півроку, каже настоятель храму. Реставратори ділилися своїми спостереженнями, що їм вони просто в руках, вони їх втрачали. Коли почали працювати, вони просто розсипалися. Іван Зозуля каже, на цих двох іконах – фундатори першого храму у Мар'янівці – Роман та Ксенія Малевичі. Вони зображені разом із Богородицею та Святим Миколаєм. А це ще одна відреставрована ікона, вона має назву «Провідниця», каже настоятель храму. За його словами, автор міг писати її з чудотворної ікони. Привертаю увагу цій іконі те, що вона зображена, Богородиця і Ісус зображені в коронах. Ну, ми знаємо, що всі чудотворні ікони коронуються. Коронуються патріархом, коронуються папою римським. Отже, я думаю, що це був такий спис з якоїсь чудотворної ікони. Усі ці ікони відреставрували у техніці тонування, розповідає Іван Зозуля. Якщо колись хтось із дослідників сакрального мистецтва хотів би відкрити її первісний стан, якою вона була до реставрації, то можна зняти це тонування і тоді можна побачити те, в якому стані вона була. Скільки грошей витратили на реставрацію, поки що не підрахували, каже Іван Зозуля. За його словами, це буде відомо після завершення робіт. Наразі це більше $2000. Гроші, каже, пожертвували парафіяни храму. Їхні імена написали на звороті ікон. На цій іконі за кошти пана Василя Данило, його сім'ї. Ця ікона була відреставрована за кошти жертводавців Олександра і Галини Костик. Отже, теж. Також ми подивимося і на цю ікону. Вона була відреставрована на кошти пана Петра Костика. Нагадаю, 5 стародавніх ікон знайшли торік на горищі найстарішого храму Мар'янівки. Йдеться про молитовну каплицю 1893 року. Ікони знайшли, коли її почали ремонтувати, розповів Іван Зозуля. За його словами, ще 2 ікони, які знайшли, зараз реставрують львівські майстри, завершити, каже, мають до кінця літа. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.